Привіт, друзі! Ви на каналі Монетоманія, канал про те, як можна заробити на монетах України. І сьогоднішній випуск хочу показати вам дуже цікаву монетку. Я її бачив на зльоті колекціонерів в Києві. І, в принципі, такі монетки трапляються на різних зустрічах колекціонерів, як в Харкові, в Києві, у Львові. Вона доволі рідкісна та цікава. Всім нам хочеться знайти в обігу якусь монетку, але, на жаль, 5 копійок вже у нас прибрали з обігу. тому я покажу і розкажу саме про цю а, рідкісну монету і її різновид. Ви знаєте, що бувають монети, які карбуються для колекцій, це і медалі, і жетони. А вони є в каталозі Максима Загареба, і вони ось приблизно ось так виглядають в різних фотлярах. Але інша категорія монет це пробні монети, це монети, які чеканились на луганському заводі. Верстата будівному ось така монетка 5 копійок, вона на товстій заготівці. Тоді дійсно пробували різні варіанти карбування, різні метали, щоб відтестувати. І ось ця монетка 5 копійок, вона реально цікава. Я її особисто потримав, подивився, ми зважили. І, схожу, монетку ось виставили на віоліті з 1 гривні. Ми бачимо, що на неї більше 16 тисяч гривень поставані. 70 людей дивилось за торгами. На жаль, бачимо, що монетка не продалась, тому що їй за неї попросили 25 тисяч. І в принципі, я думаю, якщо знайти людину, яка хоче покласти для себе її в колекцію, це може бути реальна адекватна ціна, бо таких монет вже не випускаються. І всі монети, які будуть зроблені, якісь копії, вони відрізняються, вони можуть бути ну, реально ми відчуємо. Що і метал там інший, і якщо це китайські копії там взагалі е дуже сильно видно. Тут це оригінальними штемпелями зроблена монетка. І саме тому вона. Несецінність. До речі, бачите, на Віоліті гарно показали фотографії, що можна дійсно переконатись, що це не якась підробка, там сфотографували в різних ракурсах при гарному світлі. Саме так треба виставляти на Віоліті лоти. Ось тут монетка трошки інша бита. Буває, що монети були із обігу, або якось якісь браковані, ось, як ви бачите, їх там списували, і вони якісь попадали до колекціонерів. бо Бо вони були в некондиції, в такому стані. Але вони також не дуже свою вартість мають, якщо вони пошкоджені. Якщо вона в ідеальному стані, монетка може набрати ну, тисячі доларів спокійно. Для тих, хто це колекціонує, для них дуже-дуже важливо. Так, збирати монетку. А, що хочу сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи збираєте ви обігові монети України, чи є у вас в колекції 94-го року, можливо, копійка, 5 копійок. А, бували навіть 10 копійок в золоті 94-го року. Ну, а це вже такі експерименти, хтось приносив заготівку, і вона продавалася, я колись бачив, була виставлена. ну, Тут бачимо по каталогу коломійця написано її різновид, тобто ви з легкі. Можете подивитися і прочитати про цю монету в каталозі. Друзі, напишіть, будь ласка, коментар, що думаєте про цю монету, яка її реальна ціна, і якщо б у вас ну, була така мета купити, чи купили б ви саме цю монетку. Посилання на лот я залишу в описі. Можливо, ви приймете участь, якщо захочете, наступний раз. Ось. І всім бажаю успіхів, фарту в пошуку рідкісних монет України. І до зустрічі в нових відео. Бувайте, друзі!